Вже майже тиждень у Тернополі в районі Аляски лежать повалені рекламні щити. Чому їх демонтували і коли приберуть, дізнавалася Ірина Худоба. 5 рекламних щитів демонтували на межі вулиць Тернавської і Володимира Великого в Тернополі. Відповідне рішення прийняв нещодавно виконавчий комітет. У міськраді кажуть, у власників білбордів вийшов термін угоди на тимчасове розміщення засобів зовнішньої реклами. Давали попередньо в даній ситуації власникам даної структури. І я кілька разів особисто мав телефонні дзвінки, розмови з власниками цих рекламних щитів, але реакції від них не було ніякої, тому ми прийняли рішення про демонтаж даних рекламних щитів. Демонтували рекламні щити ще минулого тижня. Забрати білборди, кажуть, у міській раді повинен їх власник. Було досягнуто згоди із суб'єктом господарювання, тобто власником цих рекламних конструкцій, про те, що він, скажімо так, добровільно забере вже дані об'єкти власними силами. І на наступному, сподіваємося, тижні воно, відповідно, це питання буде вирішено. Наразі там стоїть ще один рекламний щит, власник якого має всі необхідні дозволи. Однак згодом, кажуть, у міськраді його мають намір перенести в інше місце.